Поки дружина заповнює документи, аби отримати допомогу на відновлення будинку, Андрій Полівченко разом із рідними та друзями наводить лад на подвір'ї та готує дах для накриття плівкою. Чоловік каже, ночували у родичів. Приїхали строїтелі зараз, роблять дах. Я вибираю двор, вичищаю мусор після того. Вчора приїжджали з роботи працівники, з якими я працюю, місяць з начальником. Добре допомогли, бо дуже було багато шифера вбитого. Повивозили, повиносили. Поруч із подвір'ям Андрія Полівченка вночі 3 травня розірвалась ворожа ракета. Вибуховою хвилею вщент зруйнувала гараж. Дивом вціліла машина, розповідає чоловік. Разом із дружиною та двома дітьми в той момент були вдома. Одразу перший вибух на мене вікно впало. Я потім схватив дочку, жінка взяла сина, ми в прийом, двері. Я впав, я їх накрив, і воно... Ще один вибух, посипались ще стекла. А дом старого построєння, є глина, є шпаклівка, є гіпсокартон, воно все одно пішли тріщини на потолку. Воно не провалюється, просто що ще, якщо дощ піде, протече, то взагалі буде печально. В будинку Віталія Голінішева вибуло шибки та пошкодило шифер. Чоловік каже, треба повністю змінювати покрівлю. Поки що накрили все плівкою, каже чоловік. Шифер вчора привезли, його замало. Сьогодні так порозумілися ми з тими товаришами, так сказати, котрі будуть, котрі так мають на це вплив. То вони кажуть, завтра буде праця по укриттю дому, і все буде гаразд, будуть накривати новим шифером. От. А це зі вчора лежить. На допомогу Анатолію Радутному прийшли волонтери. Розповідає, у дворі безлад, а попереду ще багато роботи. Воно ж хлопцям роботи стільки. Що у вас? Шифер завалило. Вікна, двері повилітали, стекла, все. Вчора робили, працювали хлопці, позабивали, все зробили. Дякую їм за це. Волонтер Микола Грипа розповідає, лагодять будинки від самого ранку. Кроємо плівкою шифер, де є можливість шифером кроємо, де нема можливості, кроємо плівкою. А вже потім будуть городські служби закривати шифер. Залежить від того, що тут треба хоча б одному-двох спеціалістів, кровельщика. Хлопці – рятувальники, і в мене хлопці не фахівці по кришам, розумієте? Ми можемо закрити, щоб воно не текло, щоб зберегти людям домівки, вікна закриваємо. То, що можемо, робимо. Нагадаємо, двома ракетами С-300 російські військові завдали удару по приватному сектору одного з районів Запоріжжя вночі 3 травня. В результаті пошкоджено понад 40 будинків. Карина Голунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.